Давлять і можуть віддавати. Це називається іридіація. Руку може тягнути, в мізинець часто віддає. Навіть може іменувати зубну біль або біль в шлунку. Ось така от річ. Тобто може віддавати. Далі, якщо ви до цього страждали стенокардією, тобто поляком серця, ви часто приймаєте таблетки групонітрат, нітрогліцерин. Тобто ці таблетки, які, як правило, допомагали, тут вам не допоможуть. Ви прийняли одну, прийняли другу, ефекту немає. Тобто стійкий біль, холодний такий липкий піт, страх смерті, часто супроводиться і не знімаються препарати. Ваші дії в такому випадку. В будь-якому випадку ви швидкої допомоги, і тут ви можете підняти ліки, які можуть вам допомогти. Перше, це є нітрогліцерин, щоб був він вдома. Під язик, для того, щоб розширити судини в серці, щоб покращити кровообіг в цій ділянці. Друге, пів таблетки аспірину. Аспірин зменшує густину самої крові і покращує безпосередньо кровообіг в цій ділянці. Про механізм і виникнення самого, на жаль, не можу зараз по часу розповісти, але щоб ви запам'ятали, якщо є ось така симптоматика, біль, давлячий, пекучий, за самою всередину, так, за грудиною, пече, давить, переляк і віддає по ліву сторону, може видавати вверх, вниз, прийняти нітрогліцерин, пів таблетки аспірину. От така, що була. І швидка. Швидка в будь-якому випадку. Тому що, і кажеш, тому кардіологічно. Чому часто люди помирають, в часі результатів інфаркту? Болить, пройде, страшно, може бути, не хочу говорити на роботі, начальник злий, чи жінку не хочу турбувати, перетерплю, пройде, у мене вже таке було, а потім це все закінчується. А болить загалом, чи там болить при вдихі, при ритмі? Постійний біль, ще давить, його, прямо, точно не можу сказати, ну так за грудину, знаходиться на серце. Серце по своїй структурі, воно розміщене після частини не зліва. Ось така от річ. Серце розміщено в основному посередині за грудиною, воно розміщено ось так. В народі, що називають, давча жаба. Тобто зжимає настільки біль. І дуже часто бувають випадки, що, власне, бюро каже, путали з гастритом. Так, болить, реально, в ямці, ну болить, зжимає, так. От, і люди думають, що це гастрит, прийде, клас.